Районне свято сьогодні славить Україна своїх захисників відбулося на Коломийщині у Спасі, поблизу Криївки УПА. Криївку кілька років тому на власному подвір'ї знайшов місцевий мешканець. Запросили на захід воїнів УПА та теперішніх військовиків, що боронять незалежність України. Серед них і Юрій Рудко, ветеран. До лав УПА вступав ще коли навчався у школі. Я був учасником такої підпільної групи, яка займалася дуже великими справами. І постачанням, і розвідкою, і зв'язком, і диверсіями, і навіть підготовкою терористичних актів. Біля Криївки пом'янули воїнів, які загинули, захищаючи нашу країну. Таких на Коломийщині майже 40. Хочу сказати, що ці хлопці, які ці криївці воювали за незалежну Україну в той час, вони на той час були молоді люди, такі як і ми. Вони були успішні, вони були освічені. В них була перспектива піти на компроміс своїми переконаннями, своєю совістю, вступити до комсомолу чи до більшовицької партії і бути успішною у тому житті. Але вони зробили свій вибір, вони віддали своє життя, свої переконання, українські національні ідеї. Всіх захисників хотів би привітати з цим святом, побажати, щоб матінка Божа охороняла їх, щоб якнайшвидше закінчилася війна на сході і наші захисники повернулися до своїх рідних домівок. Опісля на всіх чекав святковий концерт. Біля Народного дому учасників заходу зустрічав муніципальний духовий оркестр, а аматори Коломийщини підготували для всіх патріотичний захід. Зі Спасу Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».